27 листопада 1095 року папа римський Урбан II на Клермонському соборі проголосив найбільш вражаючу в європейській історії промову, закликавши знать і весь люд звільнити святу землю від турків-сельджуків. У роботі собору брало участь так багато єпископів з Італії, Бургундії та Франції, що його довелося проводити просто неба. Безпосередньо після Клермонського собору розпочався перший хрестовий похід, а папа Урбан II дістав славу родоначальника хрестоносців. Історики й досі сперечаються, чи знаменитий клич хрестоносців «Цього хоче Бог» належить Урбанові II, чи його створили самі хрестоносці. 7 листопада у 1701 році народився шведський астроном, геолог та метеоролог Андерс Цельсій, широко відомий завдяки термометру зі 100-градусною шкалою. Термометр отримав ім'я свого винахідника. Градусник зі шкалою Цельсія використовується нині в більшості країн світу. Сам Цельсій називав його прикрасою або приладом, що дозволяє побачити, якою мірою тепліше чи холодніше в кімнаті. Відтоді 0 градусів – температура плавлення льоду, а 100 градусів – температура кипіння води. 27 листопада 1863 року в австро-угорському містечку Гура-Гомора народилася українська письменниця, активістка та учасниця феміністичного руху на Буковині Ольга Кобилянська. У заселеній переважно румунами і меншою частиною українцями південній Буковині українських шкіл чи культурно-освітніх закладів взагалі не існувало. Німецька школа не могла дати Кобилянській знань з історії та культури українського народу. За словами майбутньої письменниці, вона закінчила лише 4 класи народної школи, тобто мала основу для дальшого розумового розвою. Тож Ольга зайнялася самоосвітою. Перші її літературні твори були написані німецькою мовою. «Гортензе або нараз із життя однієї дівчини, доля чи воля». Кобилянська, однією з перших в українській літературі, звернулася до відображення жінок-інтелігенток, які прагнуть вирватися з міщанського середовища. Тема інтелігенції проходить через усю її творчість – від ранніх оповідань та повістей до «Апостола Черні». Реалістичні, символічні та романтичні тенденції творчості Кобилянської своєрідно поєдналися в одному з найкращих її творів – повісті «В неділю рано зілля купала». Повість, перекладена багатьма мовами, була інсценізована і з успіхом йшла по всіх сценах України. 27 листопада 1895 року видатний вчений Альфред Нобель підписав заповіт, згідно з яким усе своє майно розміром близько 31,5 мільйона шведських крон було призначено на фінансування міжнародної премії. Згідно з його волею, щорічний прибуток від спадщини мав ділитися на 5 рівних частин між особами, які попереднього року здобули найбільших висот в галузях фізики, хімії, фізіології або медицини, літератури і особливих досягнень перед людством у справі миру. Так була заснована найпрестижніша у світі премія – Нобелівська. 27 листопада було засновано Академію наук України. Цього дня, 100 років тому, у 1918 році, відбулися установчі загальні збори Української академії наук, на яких першим президентом академії було обрано видатного вченого геолога і геохіміка зі світовим ім'ям Володимира Вернадського. Символічно, що у день заснування Академії наук України, а саме 27 листопада 1918 року, народився вчений металург, український науковець в галузі зварювальних процесів, металургії і технології металів, доктор технічних наук Борис Євгенович Патон. У 1962-му вчений очолив Національну академію наук України, ставши її президентом, якою керує й досі. Вітаємо ювіляра!